Я знаю, що ви балотуєтесь у народні депутати по 217 округу по Києву. Так? Так. Чому ви вирішили балотуватися? Тому що фронт повинен мати свій голос, якщо коротко. Тому що ми виграємо там бої, і ми ведемо там війну, але програємо весь час тут, в Києві. В кабінетах влади, в парламенті і так далі. Ми повинні мати на це свій вплив. Бо без цього ми не зможемо зробити те, що повинні зробити. Виконати свій обов'язок. Тобто свій голос. Ви маєте на увазі, ви хочете бути там очима у Верховній Раді від фронту? Чи ви будете готувати законопроекти? Тобто, що, власне, ви бачите, як ви уявляєте свою роботу, якщо ви потрапите в парламент? Я хочу бути і очима, і голосом, якщо треба, кулаком фронту в Верховній Раді. Тобто відстоювати, по суті, інтереси своїх військових, свого полку, який за вами стоїть? Не тільки свого полку. Я вірю, що буду представляти добровольців як таких, солдатів як таких, волонтерів по можливості. Я знаю, що ви також член військової ради, чи як воно називається, Народному фронті, та? І вам військової ради. Військова рада, так? Народного фронту, політичної партії мається на увазі Арсенія Яценюка. І вам пропонували йти по списках, так? Не тільки від Народного фронту. Ну, але, принаймні, у військовій раді Народного фронту ви перебуваєте. Чому ви не пішли від політичної сили? Тому що я взагалі не хотів іти на вибори. Але тим більше від партії. Але була рада офіцерів батальйону. Вони так вирішили. Я сказав, добре, але піду не від партії, а самовисуванцем. Так і трапилось. Тобто не хотіли тому, що ви сам не довіряєте партіям? Чи ви відчуваєте, що люди не довіряють партіям? Їм не довіряють люди, їм не довіряють хлопці на фронті, їм не довіряю я. 217 округ в Києві, це, нагадайте, будь ласка, це Оболонь? Це Оболонь. Оболонь, так? Так. Скажіть, хто ваші конкуренти? Чи ви вже їх вивчали, чи... Може, за останнє, так, я вже більше тижня в відпустці офіційно, передвиборчий. Uh-huh. Так як не можу бути служити одночасно по закону і бути кандидатом. Так що трохи ізучив. Та різні люди, представники різних демократичних сил, громадянської позиції, там, батьківщини і так далі. Колишні регіонали. Наскільки я розумію, це основний зараз такий конкурент номер один. Дядя, який був причетний до еліта центру, до історії з тітушками на Майдані. Тепер він пише листівки про те, що ми нація, яка вистояла під кулями на Майдані. І зараз боремося на Сході. Які ваші методи передвиборчої кампанії, передвиборчої агітації? Що ви робите? У нас дуже скромна кампанія, насправді. Ми не можемо класти асфальт, фарбувати скамійки, вкручувати ліхтарі і так далі. Листівка, газета, яку там надрукували для нас друзі батальйону, волонтери, які допомагали, вони вирішили допомагати і в кампанії. Особисті зустрічі. Дуже багато хлопців, дуже багато поранених. Ті, хто що зараз на ротації знаходяться, хлопців, вони приїхали майже всі агітувати. Приїхали зі своїми друзями, з молоді, яка там або співчуває Азову, або хоче вступити в майбутньому в Азов. Вони допомагають агітувати. От мій агіткорпус. Звідки гроші берете на кампанію? Люди допомагають, волонтери. У мене невелика кампанія, я агітаторам не плачу. Витрачаємося тільки на поліграфію і фактично все. Добре, дякую, що ви до нас прийшли і бажаю вам успіху. Дякую.